взагалі смердить, смердить. От такой, як вийти з маршрутки, смердить. Та, смердить. Сморід, тони гноївки на навколишніх полях, кров тварин та повна антисанітарія. Такі переваги сусідства із свинофармою. Ці землі, що прилягають до агрофірми ще в 2013 році, увійшли до генплану забудови села Гряда. Та невдовзі приміщення колишнього меблевого комбінату викупили і облаштували агропромислове підприємство, не питаючи дозволу у громади села. На майбутнє це є квартал забудови, а це от зроблено незаконно, прорита траншея, кинута труба, що це є? На агрофірму нікого не пускають, ні очільники області, ні сільського голову. Добре, скажіть, будь ласка, тоді чим займається підприємство в даний момент? В даний момент будівельники розвитку. Заходимо збоку, на буйні хрюкають свинки. У Гряді виділили частину земельних ділянок для учасників антитерористичної операції. В цьому зоні, 500-метровій зоні, передбачені квартали забудови. Значить, приходила нарада, ми готові виділити, скажімо, якщо квартал розбивався 85 ділянок, це один із кварталів, тому що там би мало бути три квартали. 85 ділянок, значить 15 ділянок ми готові виділити для учасників АТО міста Львова і 10 учасникам АТО своїм. Куди тільки не звертались у сільській раді та усі інстанції дають відписки. Перевірки підприємств до липня заборонені. Солдат Андрій, обурений гарантованою законом землі, не може добитись. В Жовківському районі повидавали, а от нам тут і не видали, бо там і навіть нема що видавати. Бо виходить, що ці наші земельні ділянки біля свинарника, там все загадили, і що там брати. Пані Тетяна, у якої брат загинув під Зеленопіллям, теж не може отримати землі. Думаю, що по тих 10 сотиків для тих хлопців наша держава могла би таке знайти для кожного з них. Тим часом свинофарма Гряда подала до суду на сільську раду. На їхнє переконання, довколишня територія їхня, як санітарно-захисна зона. Нема, покажіть, будь ласка, документ, яким де дана земля є введена в межі населеного пункту, вона є поза межами населеного пункту на даний час. Дуже за те, щоб бійці АТО мали земельні ділянки, але це має бути зроблено виключно в правовому полі. Поки що учасники війни готові почекати на рішення суду, але кажуть, терпець їм може увірватись. І тоді розмова з власниками свинокомплексу буде зовсім інша. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.